Вже півстоліття пані Валентина проживає на Підгірній Віршаві. Каже, асфальтованого автошляху на цій вулиці взагалі ніколи не було. Проїхати крутою ґрунтовою дорогою тут могли тільки машини із високою посадкою. Зараз же її засипали щебенем, а за кілька днів вулицю Підгірну заасфальтують із нуля. Я тут живу вже 45 років. І завжди ходила по цій дорозі. Ну, в принципі, яка тут була дорога? Дорога була возова. Знаете, как раньше ходили с палочкой на плече и возом. Такая была сельская, простая дорога, пешеходная. Ну, теперь уже мы вышли на хороший результат. Нещодавно у місті капітально відремонтували ще кілька доріг. Паралельно приводять до ладу в Віршаві сьогодні не тільки автошляхи, але і тротуари. Пішохідну доріжку облаштовують на вулиці Феденця. Тротуари на нашій вулиці робили в кінці 80-х років. Так, непогано поклали асфальтові тротуари, але час своє зробив і треба було поміняти тротуари. А вулиця в нас дуже оживлена, дуже такий жвавий рух. Багато народу ходить у кінці вулиці лікарня, і тротуари було необхідно зробити. Як запевняє заступник Іршавської ОТГ Олександр Куртинець, якби не фінансові труднощі, роботи б проводили набагато активніше. У програмі соціально-економічного розвитку передбачений значний обсяг робіт, але поки що через проблеми із надходженням акцизного збору до міської казни не все заплановане вдається виконати. Акцизний податок до нас надходив, кожен місяць доходило більше, ніж 600 тисяч. На даний час надійшло тільки 8,6% надходження. І це дуже, дуже погано, поза як у нас було заплановано багато робіт по благоустрою, по інших об'єктах, але незважаючи на це, міська рада знайшла кошти. Як запевнили Іршавську ОТГ на нараді «Вода», на початку вересня кошти повернуться у місцеву казну. Фінансова проблема виникла через збій в програмі. Тож, ймовірно, до кінця року за сприятливих погодних умов заплановане вдасться реалізувати.